Вітаю всіх, хто зараз з нами. Новини у файному ранку. До Кременецької центральної районної лікарні вчора о 21:20 доставили дитину 2018 року народження. У неї лікарі діагностували термічні опіки грудної клітки, лівої руки та ноги. Про це повідомив оперативне чергове управління з питань цивільного захисту населення облдержадміністрації Володимир Фаріончук. За його словами, причиною опіків є необережне поводження батьків дитини. Суддя Тернопільського міськрайонного суду Петро Гуменний сьогодні має оголосити рішення у справі щодо директора Галицького коледжу Марії Баб'юк. Про це він повідомив вчора, після того, як суд заслухав аргументи сторін щодо представлення до розгляду обвинувального акта. Зазначу, обвинувальний акт у кримінальному провадженні щодо Марії Баб'юк прокуратура області скерувала до суду 18 грудня 2018 року. Її підозрюють у шахрайстві та в використанні підроблених документів і у тому, що за період з 1999 до 2017 року незаконно заволоділа коштами Тернопільської міської ради на суму понад 69 тисяч гривень. Про це повідомила прес-секретар прокурора області Леся Гурецька. Наша кореспондентка Любов Гадомська слідкуватиме за перебігом події. Детальніше про це ми будемо повідомляти у наступному випуску, а сама, зокрема, сьогодні о 13:30. Сто 50 учасників змагатимуться у чемпіонаті області з плавання на дистанціях 50, 100, 200 метрів у чотирьох стилях плавання. Відкриття чемпіонату об 11 годині. Змагання триватимуть два дні у комплексній дитячо-юнацькій спортивній школі номер 1, повідомила директор цієї школи Катерина Барабаш. Це хлопці, юнаки 2003-2004 рік, 5-6 і молодші, дівчата 2004-2005 і молодші. Будуть діти нашої спортивної школи, другої, і зголосилася команда зі Скалата. Кроль на спині, кроль на груді, брас і батерфляй. Це буде підготовка до чемпіонату України, який очікується в березні місяці, у Львові буде проводитися. Ну і відповідно є такий план передивитися дітей, вибрати кращих, щоб вони приймали участь, захищали честь нашого міста на чемпіонаті України. Більше про це розповімо о 13:30 і дивіться на нашій сторінці у Facebook UA Тернопіль. Сьогодні об 11 годині у Тернопільській школі номер 14 регіональний координатор проєкту «Здорове харчування для дітей» в Тернополі Алла Рожко проведе урок «Тарілка здорового харчування». Вона розкаже учням про здорове харчування. Школярі створюватимуть з паперу макети тарілки з продуктами, які будуть корисні для їхнього здоров'я. Про це розповіла координатор проєкту «Здорове харчування для дітей» в Тернополі Алла Рожко. Це соціальний проект, який виник як ініціатива моєї мами, моєї товаришки, яка турбувалася питанням харчування дітей. Ось і разом з командою однодумців розробила такий сценарій заходу, який би міг бути цікавий дітям, школярам з 2 по 7 клас. Цими рекомендаціями вона виступила на конференції, де пані Уляна Супрун підтримала її ініціативу, запросила її на перемовини, і таким чином підхопили вони цю ідею. І особливо, що це співпало в часі з розробкою міністерської тарілки здорового харчування, яка йде як рекомендація від Центру громадського здоров'я для харчування дітей і школярів. Ми будемо робити своїми руками. У нас є заготовки роздруків, на яких власне діти будуть клеїти зображення овочів, фруктів, кисломолочних продуктів, круп різноманітних і так далі після прослуханого матеріалу. І з буклетів, наприклад, супермаркетів, ось ми беремо. Більше про це ми розповімо о 13:30 і дивіться у Фейсбук на сторінці UA Тернопіль. І на завершення про новонароджених цієї доби у Тернополі, а їх є 12. В обласному перинатальному центрі матері і дитини, що у центрі міста, народилося 4 малюків, 2 хлопчики і 2 дівчинки, повідомила акушер Тетяна Керенька. І в пологовому будинку, що на масиві Сонячний, є 8 новонароджених, 4 хлопчиків і 4 дівчаток, розповіла медсестра Анастасія Бурбела. За словами медиків, всі немовлята здорові. І на цьому у мене все. До зустрічі о 8:30.